Артурчику, привіт. Привіт. Скажи нам, чи знаєш, що зараз відбувається? Ні. Не знаєш, не чув ніколи про рубрику «Focus on»? Ні. Ну дивись, сьогодні в тебе зірковий час, ми будемо слідкувати ціле тренування за тобою. В тебе є можливість показати свій максимум. Добре, буду старатися. Скажи, чим вразила тебе Іспанія? Ну, тут хороші поля, хороша погода для тренування, хороші умови. Я тут не вперше. Ми їздили на збір збірної України в, якщо я не помиляюсь, Марбелія. Там мені також сподобалось. Та Іспанія, в принципі, вся гарна. Ну що ж, ми бажаємо тобі успіхів на сьогоднішньому тренуванні. Покажи нам все, що ти вмієш. Бажаємо тобі забити пару таких гарних, красивих голів, дати парочку передач. Ну, ти знаєш, що робити, я думаю. Так, добре, дякую. Thank you.
сьогодні попрацювали дуже добре. Було важке тренування. Підготовка йде до чемпіонату чудово. Всі працюють, всі трудяться і чекаємо вже на наступне коло. Thank you.